Доброго вечора. У прямому ефірі випуск «Новин факти». У студії я, Катерина Булычева. У квартирній пожежі на вулиці Ільфа і Петрова загинув чоловік. За словами рятувальників, виклик вони отримали о 14.16, а вже о 14.55 ліквідували пожежу. Проте навіть така оперативність не дозволила врятувати власника квартири та хатніх тварин, трьох котів та собаку. За словами сусідів, вони почули вибух та чергову сварку подружжя, яке мешкало на 6-му поверсі. Ми услышали хлопок з жіною, відкрили дверь. И сразу был уже угарный газ, черный, ну так черный дым, я не знаю, что это было, черный дым. Я понял, что мы уже не выйдем, потому что ребенок у нас маленький. Я закрыл дверь и начал запечатываться, ну, тем, что одеяло, там, потому что дым уже резко пошел распространяться по квартире. Мы переждали, мы повысовывались в окна, потому что у нас полной квартиры было дыма уже. Ну, еще слышали, как она ему, или он кричал, по-моему, подошла мене, і взорвала мене, і що таке. Жінку, яка на момент загоряння знаходилася у квартирі, забрали поліцейські. Причина пожежі встановлюється. Ситуація навколо одеської стоянки, де 17 квітня була стрілянина, наразі стабілізувалася. На Люздорській дорозі 152 тихо, без провокацій. Члени гаражного кооперативу «Вимпел» повернули стоянку під свій контроль. Жодного представника громадської організації «Захист Одеси», яка укладала договір із КП «Одестранспортсервіс» на території, немає. На стоянці чергують двоє хлопців, один з них у поліцейській формі. Правоохоронці повідомили, що сьогодні відбудеться обрання запобіжного заходу затриманим під час інциденту. Відкрите кримінальне провадження за ознаками правопорушення, передбачено частиною 4 статті 296 по факту тих подій. На місці подій було затримано 12 осіб з числа активістів, 4 особи з числа охоронців стоянки. Сьогодні буде обиратися запобіжний захід особам, і до яких є обґрунтовані претензії і підозри скоєння даного правопорушення. Члени кооперативу «Вимпел» у коментарі нашим кореспондентам відмовили. Нагадаємо, ввечері 17 квітня на одній із автостоянок Одеси сталася стрільба, в ході якої було поранено двох людей. На місці події правоохоронці виявили групу осіб у балаклавах і бронежилетах, які бігали по даху стоянки і стріляли. Співробітники поліції затримали 16 чоловік та доставили їх у відділок. Нагадаю, що у прямому ефірі новини «Факти» і до інших подій. Від прибуткового будинку Русова, розташованого на розі вулиць Торгової та Софіївської, відколовся шматок декору з другого поверху. Жителі кварталу занепокоєні тим, що декор сиплеться з будинку, де щойно прибрали рештування після багаторічного ремонту. Обвал трапився сьогодні вранці. Надзвичайна подія обійшлася без постраждалих. Виявляється, в Одесі небезпечно ходити не тільки під аварійними будинками, а й під такими, щойно відремонтованими. Будинок за адресою Софіївська, 13 – один з відомих пам'яток архітектури – прибутковий будинок Русово. Багато років будівельники проводили реставраційні роботи фасаду. Нещодавно рештування прибрали, але будинок досі залишається небезпечним. У вітряну погоду з фасаду впав елемент декору. Цього разу ніхто з людей не постраждав. Лет 15 назад, наверное, начали ремонтировать. Ну, не знаю, может, 10-15. Это ужас, сколько сделали, и уже вон сыпется. Очень много. Так, и самое главное, что тут такая красивая была лепнина, а они же поставили ерунду. Старую содрали, увезли, настоящую, хорошую. А поставили. Хотелось бы, чтобы был порядок, и всего этого не было, и не падало всякое на голову. На відміну від аварійного будинку Русова, що знаходиться на Садові, цей будинок обслуговує ЖКС «Портофранківський». Але її начальник Віктор Страшний не знав про обвал декору на Софіївській, 13. Я поїду, посмотрю, потім вам все розкажу. Треба посмотреть, потім відповідати. Я ж не проти, я поїду сьогодні посмотрю. Будинок на Софіївській, 13, обслуговує 8-ма ділянка ЖКС «Портофранківський». Її начальник Михайло Кичук розповів, що ремонт та догляд фасаду до переліку обов'язків комунальної служби не входить. Тому відповідальності за обвал вони не несуть. Скоріше всього, що десь там царіло, що там неправильно було, тут чи більше. Ну, це поправимо, слава Богу, основні елементи фасада здания находится в удовлетворительном состоянии, и как бы визуально мы не наблюдаем никаких обрушений,
що там далі буде. Місце обвалу комунальники обнесли сигнальною стрічкою. Більш надійними засобами огорожу закривати небезпечну ділянку не вважають за необхідне. Будинок Лібмана, де 1 квітня шматок ліпнини впав на голову перехожому, сьогодні теж залишається огороженим лише стрічкою. Олена Попель, Андрій Казюра, «Факти». Мешканці Скиданівського узвозу біля ламаного провулку б'ють на сполох. Великі глиби каміння з 10-метрової підпірної стіни, яка тягнеться вздовж узвозу, можуть у будь-який момент впасти на голову перехожих. Сама підпірна стіна знаходиться в аварійному стані. У минулому році міська влада провела масштабні роботи з її укріплення. Основну частину вже зробили. Але роботу до кінця поки що не довели. Розкаже більше Олена Логінова. Ось так виглядає пішохідна частина Скиданівського узвозу та підпірна стіна з рекушняку, який вже більше 100 років. Кожного дня вздовж стіни проходять перехожі, а прямо над їх головами знаходиться небезпечна ділянка стіни, на якій кам'яні глиби практично звисають з висоти близько 10 метрів. В минулому році міська влада провела капітальний ремонт частини підпірної стіни і витратила на це 1 мільйон 450 тисяч гривень. Але повну реконструкцію так і не завершили, і споруда досі в аварійному стані. Павло, мешканець ламаного провулку, що знаходиться за підпірною стіною, говорить, задоволений проведеними роботами, але скаржиться, що справу до кінця не довели і тепер доводиться побоюватися, аби на голову не впало каміння. Наблюдаємо те, що з кожним днем, після дождей, от дана кладка розмивається. Тут вже були роботи, укріплялася стіна, але, як завжди, у нас все робиться. Не доділи до кінця і кожен день зі страхом приходиться йти, щоб что-то не отвалилось. Здесь также неодноразово устанавливали ленточки, которые огораживали эту территорию. Но поскольку рядом проезжая часть, обходить негде. Приходится на свой страх и риск. Вот как бы так и продолжаем ходить. Те ж саме підтверджує Олександр, ще один мешканець ламаного провулку. Його будинок знаходиться якраз за підпірною стіною на сувонебезпечній частині. Чоловік каже, ситуація з висаючим камінням вкрай небезпечна. Глиби падають на голову людям. Пройти вообще нереально по тротуару. Обещали сделать здесь, докончить стену в феврале, но так и никто не появился. А здесь надо что-то решать, потому что кого-то убьет. Олександр також додає, задоволений тим, що підпірну стіну зміцнили. Але чекає, що роботу закріплення решти якомога швидше доведуть до кінця. Вот этот склон надо вот эту стенку продлить, потому что мы боимся, когда идут дожди, снега, вся вода уходит на балку. И этот верх совывается вниз. От, щоб вони доділили цей кусочок, це було б просто великолепно. Міській раді нам пообіцяли направити на місце інспектора і після проведеного огляду надати коментар. Минулого вівторка в Одесі на ринку Черемушки знайшли дворічну дівчинку. Дитина не розмовляла. Інформація про знайду швидко розповсюдилась у соцмережах. Її родичі, окрім соцслужб, шукали і волонтери. Правоохоронцям вдалося з'ясувати, як дитина виявилася одна без супроводу дорослих. Мати-одиначка дівчинки зараз знаходиться у важкому стані в Овідіопольській лікарні. Поліцейські встановили, що рідний батько дитини привів її до притулку, однак там її відмовилися приймати. Чоловік не повідомив, що він є родичем дівчинки, а просто сказав, що знайшов її. Після того, як дитину відмовилися приймати, тато залишив її на ринку. У даний момент дівчинка перебуває в інфекційній лікарні на обстеженні. Подальшу її долю вирішуватиме служба у справах дітей Одеської міськради. Мать дійсно є випускницею інтернатного закладу. Интерната номер 4. Они на территории Одессы не проживают, проживают в Сухом Лимане. Тот мужчина, который представляется отцом, он юридически не является отцом. В зависимости от того, как мама обратится и представит те медицинские документы, о которых она говорила, что она серьезно больна, будем инициировать устройство ребенка в дом ребенка номер 1 или номер 3. У Подільську чоловік убив ледь знайомого товариша по чарці. До поліції зателефонували мешканці багатоквартирного будинку і повідомили, що у під'їзді відчувається неприємний запах. Крім того, заявники повідомили, що тривалий час не бачили одного з сусідів. У присутності родичів правоохоронці увійшли до квартири і знайшли на кухні господаря з розбитою головою. Судмедекспертиза показала, що смерть настала близько 2 тижнів тому від удару тупим предметом. За даним фактом,
фактом відкрито кримінальне впровадження за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. У ході оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили, що небіжчик після втрати дружини став зловживати спиртним. Його товаришами по чарці інколи ставали зовсім випадкові люди. Одним з таких став 28-річний місцевий житель, який і вбив потерпілого. Під час розпивання спиртних напоїв між чоловіками виникла сварка. Гість спочатку кілька разів ударив господаря квартири, а потім розтрощив табурету його голову. Усвідомивши, що позбавив людину життя, зловмисник зачинив квартиру і втік. Активами Подільського відділу поліції розкрите умисне вбивство, яке мало місце два тижні тому. На теперішній час зловмисник затриманий, проводяться невідкладні слідчі дії. У мерії Одеси пообіцяли укріпити схили в районі 16-ї станції Великого фонтану. Нагадаємо, що за зимовий період в тому районі збільшилося старі та з'явилися нові тріщини. Ґрунт помірно просідає, сталися нові обвали. Що буде далі, дізнавалась Олена Попель. 16-та станція Великого фонтану, пляж «Золотий берег». По обидві сторони від центрального входу на пляж на схилах збільшився рух ґрунту. Якщо порівняти фото тріщин минулого року з виглядом цих же тріщин в цьому році, стає очевидним, що вони ростуть. Є місця, де скелі нависли над пішохідною зоною. Одночасно прямо під аварійними ділянками проводяться ремонтні роботи по благоустрою кафе та ресторанів. Незабаром вони відкриються і туди почнуть приходити відвідувачі. Але кожну мить людям, які будуть там відпочивати, загрожуватиме обвал узбережжя. Активність підвижки ґрунту достатньо висока. І, к сожалению, це дуже печально, що мало хто із тих же чиновників звертає на це увагу. Тому що, обратите увагу, тут йде активне обрушення склону, і тут же рядом ведуться будівельні роботи, не какого-то склада, скажем так, а именно общественного места, где будет много людей. Мер Одеси Геннадій Труханов пообіцяв особисто проконтролювати, як ці аварійні ділянки якнайшвидше обнесуть огорожами та почнуть ремонтні роботи з ліквідації тріщин та провалів. Конечно, пройдем, оградим, но постараемся в кратчайшие сроки убрать эти все провалы, обвалы, трещины, для того, чтобы активно пользоваться трассой здоровья. Нагадаємо, що пляж «Золотий берег» на 16-й станції Великого фонтану планують з'єднати з трасою здоров'я за допомогою будівництва естакади на 10-й станції фонтану. Капітальний ремонт моста на автомобільній дорозі Одеса-Рені біля села Паланка триває у цілодобовому режимі. Про це повідомляють в обласній службі автомобільних доріг України. Днями дорожники завершили один з основних етапів будівництва споруди – бетонування монолітної плити проїзної частини. Планується, що роботи з благоустрою буде завершено до 25 травня. Нагадаємо, строки відкриття нового моста переносилися кілька разів. Спочатку його планували вести в експлуатацію у серпні 2017 року, а потім у грудні того ж року. Водночас цим на початку 2018 року очільник обласної служби автомобільних доріг Олег Веревода повідомив, що через проведення додаткових геологічних досліджень була збільшена вартість капітального ремонту. Мова йшла про додаткові 46 мільйонів гривень. У одеському зоопарку чергове поповнення. Цього разу батьками стала пара зелених мавп. У них народилося мавпенятко чоловічої статі. В зоопарку кажуть, що малюк почуває себе добре і весь час вештається поруч з мамою. Коли мавпеня підросте, то зможе гратися разом зі своїм старшим братом, який народився в минулому році. Імені у нового мешканця зоопарку поки що немає. За традицією, його беруть на конкурсі. І таким побачили цей день наші кореспонденти. Я вам дякую за увагу і хай вам щастить.